Всім привіт! Мене звати Олеся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Я хочу вам показати свою готову роботу. Процесу створення її я, на жаль, не знімала, тому що в'язалася вона в мене з голови і шляхом експериментів. Але іграшка готова і хочу вам її показати. Це ось такий це секбой. Це іграшка герой з приставки, з Соньки. Я в цю гру, чесно скажу, вам не грала. Мені скинули картинку, попросили зв'язати. Там цей геройчик, я вам десь тут прикріплю його фотографію, як він виглядає, і він ніби зв'язаний спицями. Я замовниці скидала варіант прив'язу спицями і гачком, і вона вибрала в'язку спицями. Мені, звичайно, не скажу, що прям дуже-дуже подобається, як видно. Голова тут наче ще не сильно, коротше, холофайбер видно. А от на спинці я її набивала сильніше, тому що ручки-ножки тут шевеляться, і мені потрібно було, щоб сустави були зафіксовані, то холофайбер просвітлювався. Я вирішила це питання так, що я пошила такий чорний мішечок і поклала туди холофайбер, застігнула, і зараз я ще тут замочок зашию, для того, щоб він був не функціональний, і не розтягувався. Тут, бачите, ось така виїмка для роту є, язичок. Значить, по його конструкції. Я тут в'язала трішечки гачком, але основна маса тут зв'язана спицями. Гачком я в'язала ось основу голови, потім основа ніжок зв'язана, зв'язана також гачком. І ще гачком зв'язана основа тіла знизу, і тут була зв'язана основа тіла також гачком. Далі голова, тут в мене були прибавочки по центру, по бокам по одній прибавочці. Тіло я в'язала без прибавок, просто рівним полотном. Голову в'язала по колу. Тут зробила просто, закрила петлі, потім таку ж саму кількість петель набрала і далі продовжила в'язати по колу. Тіло в'язала поворотними рядами, тому що я пришивала сюди замочок. І ручки-ножки я також в'язала по колу, і в них робила я убавки. Вив'язала ще ось такі пальчики. Пальчики вив'язувала просто гачком. Тут повітряні петлі і стопчики без накида. Така іграшка вийшла. Замовниці мені сподобалося, вона замовляла для свого сина, який дуже любить цю гру. Я їй скинула відео і сказала, що якщо їй не влаштовує така щільність, і сама в'язка, то я зможу перев'язати іграшку гачком. Вона сказала, ні, не треба, їй все подобається, і гачком іграшка буде виглядати відмінною від оригіналу, а от спицями виглядає дуже-дуже схожа. Тому в мене вийшла така іграшка. По пряжі, яку я використовувала, я її в'язала з Yarnard Jeans і Yarnard Jeans Plus. Yarnard Jeans в мене в'язка гачком, те, що я в'язала. Гачком я в'язала двійкою. І те, що я в'язала спицями, я в'язала Yarnard Jeans Plus і в'язала спицями 3,5 шкарпетковими. Така іграшка вийшла. Я, чесно вам скажу, я трішечки в душі перфекціоніст, і я нею не задоволена на всі 100%. Якби в мене не було це замовлення, яке потрібно відправляти, або якби там замовницю це не влаштувало, я би іграшку точно переробила, тому що вже закінчуючи її, в мене виникло декілька ідей, як це можна було поправити і зробити трішечки інакше. Але так як замовницю влаштувало, то я ці ідейки собі десь занотую, і, можливо, я колись ще таку іграшку повторю, тільки трішечки оновлено. Значить, це по секбою, буду я його пакувати. Додатково до нього я ще зв'язала в подаруночок ось таке жовто-блакитне сердечко на підвісочці. Ось таке буде посилочка. Буду пакувати і сьогодні його відправляти. І ще вчора ввечері я почала в'язати лисичку з українського марафону. Якщо не помиляюсь, то це вже 7-й сезон. Там лисичка за майстер-класом Алуся Тойс. Я відв'язала вже ось її перший етапчик. Це ручки, хвостик і вушка. Звіт в інстаграмі я вже зробила і отримала другий етап. Буду в'язати далі лисичку. Але окрім лисички, в мене в роботі має бути ще один процес. Сьогодні
Сподіваюся, я отримаю посилочку з пряжею і тоді підключусь до вас, ще розкажу стосовно того процесу. А поки посилочка до мене прямує і в мене є вільний час, я буду продовжувати в'язати лисичку. Лисичку в'яжу з пряжі Ярнар Джинс, руденька і чорна. Кольори чорний 53, якщо не пам'ятаюсь, а руденький 80 якийсь, не пам'ятаю. Підпишу вам тут кольори. Гачком в'яжу 2 мм. Тому я побігла далі працювати і підключусь до вас сьогодні, розкажу ще про один процес. Всім привіт! Щось я давно до вас не підключалася, але весь цей час я в'язала і хочу вам показати свої результати. У мене вже сьогодні на календарі 20 червня, і на даний момент я вже маю одну готову роботу. Це моя лисичка, яку я в'яжу в всеукраїнському марафоні. Це вже 7-й сезон цього марафону. На даний момент ми в'яжемо героїв казки «Рукавичка». Проте я вирішила в'язати не всіх героїв. Я хочу зв'язати ще зайчика і вовка в овечій шкурі. Можливо, якщо в мене ще буде час, я би зв'язала ще мишку, але не впевнена, тому що в мене ще є декілька планів, які я також найближчим часом хочу почати. Значить, лисичка моя готова. Ось така красунька вийшла. Хвостик. Суконька не знімається, вона зразу вив'язується стільця. Отак. І цю лисичку в мене вже придбали. Мені залишається до неї ще зв'язати патріотичне сердечко в подарунок, тому що лисичка поїде в Польщу. Ось так. Тому показую вам лисичку, ще хочу її пофотографувати. І буду з нею прощатися, але я з задоволенням зв'яжу ще. Адже ви просто подивіться на її. Фокусуйся. Ну, лисички, фокусуйся. Адже ви подивіться, яка вона мілашка. Ну, вона просто взагалі мімі. Тому я із задоволенням ще зв'яжу лисичку, якщо в мене замовлять. Або, можливо, просто так зв'яжу для своєї донечки. Побачимо. Давайте покладемо лисичку тут. Нехай наше око вона прикрашає. І що ж ще? В попередньому підключенні я розповідала, що я чекаю нитки на ще один цікавий проєкт. Значить, мені потрібно зв'язати голуба. Схемку я придумаю сама. Я собі понакачувала картинок голуба, щоб повторити якісь там його форми. І вирішила я в'язати з плюшової пряжі Alize Velluto. Ця нитка, вона трошечки товстіша за звичайну, не трішечки, вона майже 2 рази товстіша за звичайну плюшеву. Тут в 100 грамах 68 метрів. Це також 100% мікрополіестер, колір в мене білий, номер 55. Чому я вирішила брати цю ниточку? Тому що голуб має бути не дуже маленький, і так як я буду в'язати його вперше і придумувати схемку сама, я чула відгуки, що ця нитка, вона, на відміну від звичайної плюшевої, легко розпускається. Тому я замовила її, замовила 3 моточка, і я вже майже всі деталі вив'язала. У мене лишається десь 1,5 мотка, тобто мені би, в принципі, вистачило 2, але так як я не знала, скільки мені знадобиться, тому взяла 3. І скажу вам чесно, що дійсно ця нитка дуже легко розпускається, тому її дуже класно брати, якщо ви розробляєте якийсь МК з плюшевої нитки. Давайте я ж вам тепер покажу свої деталі. У мене поки що все зв'язано окремо. Зараз буду сідати його збирати докупи, але попередньо хочу вам показати. Значить, ось моя тушка. Така вона вийшла. Очки. Ось тут, бачите, трішечки випирає голівочка. Ось така вона вийшла. Маркерну ниточку я ще поки не прибирала. Придумувала схему сама, намагаючись повторити, думаю, вам, сподіваюся, видно на камеру, сподіваючись повторити форми голуба. Ще йому я не вив'язала дзьобик. Буду в'язати, мабуть, з джинсу, якимсь таким блідорожевим. І ще хочу зв'язати тут малесенький хохолочок. Ось так. Тому це моя, лежить тут, тушка. Далі, крила. Крила мають фіксуватися в гарному положенні. Тому в крила я вирішила вставляти проволоку. Давайте вам зараз покажу крила, а потім покажу саму проволоку.
Ось такі в мене вийшли крила. Я їх пришивати буду, отак от хочу трішечки зібрати. І будуть ось такі от крила пришиватися до цієї тушки. І тушка буде з розправленими крилами. Такі в мене 2 крила. І зараз вам покажу, яку я використовувала проволоку. Не так давно я в Аврорі купила ось таку проволоку. Вона тоненька. І для крил я її брала в 2 складення. І бачите, дивіться, за допомогою цієї проволоки, в принципі, крилам можна надавати певної форми. Звичайно, якби я в'язала з тоншої ниточки, то результат мав би бути ще краще, тому що, або треба брати товстішу проволоку, або, можливо, її варто було взяти в 3 складення, щоб воно ще краще фіксувало. Але для тих цілей, для яких потрібен цей голуб, цього буде достатньо, тому я не сильно парилась. І ще я вив'язала йому купу деталей ось на хвостик. Ці детальки я в'язала, хвостик буде з 2 рядів складатися. Дещо попадало, зараз підніму. Хвостик буде складатися з 2 рядів. І перший ряд я в'язала зі звичайної плюшової пряжі, а другий ряд я в'язала такі самі детальки, але в'язала з цієї Alize Velluto. Я його зараз хочу зібрати якось цей хвостик докупи. В'язала по 7 деталей на кожен ряд, але за рахунок того, що пряжа різна, другий ряд, відповідно, буде виглядати більш довше. В принципі, в цьому і був мій задум. Зараз не буду збирати всі детальки, але сенс буде приблизно ось такий от. Отак. Тому в хвостик я також вставляла просто подвійну проволоку, щоб його можна було гарно розправити, зафіксувати. Бо якби я зв'язала просто, мені здається, він би стояв, крутився і було б не дуже гарно. Такі в мене поки що мої просування по голубу. Я планую його сьогодні доробити, тому що завтра мені його вже треба віддати. Я сподіваюся, що в мене все-таки сьогодні все вийде, і я завтра підключусь, покажу вам готового голуба. І ще, окрім цього, я в'язала спицями, ви не повірите. Значить, я закінчила в'язати маєчку для своєї доні. Я вам її показувала в своєму, мабуть, аж відео назад. В мене тоді було відв'язане тіло, не було обв'язки рукавів і не було горловини. Я доробила обв'язку рукавів, зробила горловину, але горловину я буду розпускати. Буду розпускати, тому що я набрала замалу кількість петель на горловину, і як я вже все закрила, все сховала, зранку поміряла на донечку, а в неї не влізла голова. Отак. Тому горловинку я розпущу. І, не знаю, або також зроблю таку обв'язочку айкордом, або, можливо, просто зроблю обв'язку гачком. Я ще не вирішила, буду пробувати. Нагадаю, що цю маєчку я в'яжу за описом на Ravelry. Опис безкоштовний. Це мій перший досвід в'язання речей по описах, взагалі по описах, а тим паче по описах англійською мовою. Але, в принципі, там все досить зрозуміло. Тому в мене не виникло проблем. В'яжу я цю маєчку з пряжі Alize Cotton Gold. Тут в 100 грамах 330 метрів. Це бавовна з акрилом, 55 бавовни і 45 акрилу. В'яжу на розмір 1,5-2 чи рік 2. Я не пам'ятаю, як там саме в описі. І до цієї маєчки також є опис від цієї майстрині на шортики. І так як в мене залишається ще чимало пряжі, я вирішила почати доні в'язати і шортики. Ось на такому вони в мене зараз етапі. Я відв'язала цю верх для резиночки, тут треба буде потім її заправити. Вже пров'язала росточок німецькими укороченими рядами. І далі вже в мене йдуть прибавочки по переду і позаду. В принципі, там схема також досить зрозуміла, йдуть прибавки, вив'язується певна довжина, і там зразу йде розділення на 2 половинки, і понизу будуть такі самі рюшики, як і такі от по ковтиночці. Воно буде комплектиком, мені здається, має виглядати дуже-дуже гарно.
Тому, коли в мене є такий час, коли не потрібно сильно зосереджуватися, я в'яжу шортики, а в інший час буду завершувати голуба. І тоді, поки я маю вільну хвилинку, я побігла далі в'язати, а до вас підключусь завтра і покажу свого птаха. Привіт! Я доробила свого голуба і хочу вам показати готовий результат. Ось такий голуб в мене вийшов. Мені насправді дуже-дуже подобається готовий результат. В хвостику в мене тут також вставлена проволока. Його можна розправити, щоб він був гарний. Я його зробила в 2 таких слої. Мабуть, от вив'язування хвоста і збирання цих всіх деталей до кучі, тому що він складається в мене, кожен слой із 7 таких от пір'їнок, зайняв найбільше часу. Але результат того вартий. Крила, як я вже казала в попередньому підключенні, на проволоці, їм можна надавати будь-якої, не скажу прямо, що будь-якої, тому що все одно, мабуть, для того, щоб вони були мега еластичними і дуже гарно фіксувалися, треба було брати або товстішу проволоку, або брати її в 3 складення, чи може навіть в 4. Я ж брала в 2. І вони форму тримають. Ви бачите, вони не завалюються, все дуже класно, але прям будь-яку форму їм не надасиш. Але те, що мені замовляли, те вийшло, і люди дуже задоволені. Що я йому ще? Я зв'язала ось такий от хохолочок. Носик вив'язувала йому з ярнар джинсу. Пробувала зробити легеньку утяжечку, але він мені почав ставати таким, знаєте, злим, тому я її зробила взагалі мінімально. Вишила тут такі от ніжки. Ніжки просто вишила, тому що голуб має стояти. Він на рівній поверхні без проблем стоїть, не завалюється в сторони. І просто окремо вив'язувати лапи мені не було потреби. Результат мені дуже подобається. Мені дуже сподобалося працювати з цією ниткою. Це Alize Veluro. Вона дійсно дуже легко розпускається, якщо потрібно, тому що я деякі деталі перев'язувала, вони в мене зв'язалися не з першого разу. При в'язанні схему цього голуба я собі записувала, тому за необхідності зможу ще раз повторити. І, в принципі, мені було б цікаво його спробувати повторити з джинсу або з звичайної плюшової пряжі. Такий красунчик. Ще б було б класно зробити, взяти якусь зелену гілочку і йому вставити в дзьобик, і вийде такий голуб мира. Сьогодні буду цього голуба віддавати. Мені, признаюся вам чесно, дуже сподобався результат і сподобався процес створення, так як я його створювала взагалі сама, з голови. Я взяла фотографії звичайних голубів і намагалася повторити форму. Ось бачите, в мене тут голівка, були убавки-прибавки, вив'язана грудка і крилцята. Мені здається, що воно дійсно дуже схоже на оригінал. І я себе похвалю, скажу, що я молодець і я задоволена. Окрім голуба, я ще зв'язала сердечко. Сердечко я додам в замовлення до лисички і планую сьогодні його відправити. Окрім цього, я також працювала над шортиками для своєї донечки і перев'язала ще їй горловинку, але буду знову перев'язувати, бо вона не пролазить. Такі-то в мене справи. Коли в мене вже буде готова маєчка, то я, мабуть, зроблю ще одне підключення, вже покажу її вам на столі. А я побігла пакувати свою лисичку з сердечком та голуба. Бувайте! Привіт! З мене, звичайно, ще той блогер. Треба взяти собі в звичку підключатися хоч би раз на 2 дня і показувати вам свої просування. Але в мене не завжди так виходить, тому показую вам, що в мене готово на даний момент. В мене вже сьогодні 27 червня, і хочу розказати, що я закінчила в'язати комплект для своєї донечки. Я в'язала комплект спицями, ось таку от маєчку з такими рюшами біленькими. І до цієї маєчки я її зв'язала ще
шортики. Я вам вставлю сюди фотографії, можливо, ще зніму відео і покажу, як воно виглядає на ній, але фотографії в мене вже є, донечка його вже вигулювала. Їй дуже личить, в неї блакитні очі, і в такому костюмчику вона виглядає просто шикарно. Правда, зараз до нас знову повернулася спека, і в цьому костюмчику їй буде жарко, тому він поки лежить, поки знову в нас трішечки спека спаде. Бо зараз десь під 30 градусів, можливо, на сонці, неможливо, а на сонці точно навіть більше. В'язала я цей костюмчик із пряжі Alize Cotton Gold, це суміш бавовни з акрилом. В'язала на спицях 3,5 за безкоштовним описом на Ravelry. Посилання я постараюся залишити в описі під цим відео, якщо вам цікаво. Мені подобається, що вийшло. Не обійшлося без перев'язів. Шортики я, мені здається, не перев'язувала, вони зв'язалися з першого разу. А от з маєчкою в мене були перев'язи. Я вам вже в попередніх підключеннях трішечки про це розповідала. Я там і горловину перев'язувала декілька разів, саму цю обробочку. І вже в самому кінці, я про це відео не знімала, але це останнє, що я доробляла, я розпустила цю рюшу. Взагалі я зняла цю рюшу на окрему спицю, зняла за один рядочок до цієї рюші на окремій спиці. Хотіла дов'язати буквально ще трішечки довжини, бо я приміряла на Соломію і мені захотілося трішечки довше. І я хотіла ще додати один рядочок молочної пряжі. Тому що, ви бачите, ось тут воно виглядає досить гарно. А в попередньому варіанті я не прив'язувала зразу після блакитної один ряд просто лицевими молочної, і там, де по малюнку виворітні петлі, були ось такі, ці перемички, полоски, вони мені дуже кидалися в очі, і, можливо, якби я цього не знала, я б і не звертала увагу. А воно мені дуже муляло очі, тому я вирішила перев'язати, тому що я дивлюся, мені не подобається. І до того ж, я хотіла трішечки додати довжини, тут я додавала буквально, може, 1-1,5 сантиметра, але я так перев'язала рюшу, і мені тепер дуже подобається, як виглядає. То я ж зняла на додаткову спицю рюшу, зняла на іншу спицю саму цю маєчку, хотіла дов'язати довжину і потім методом петля в петлю зшити, об'єднати. Але так як досвіду в мене в цьому ще немає, я зв'язала малесенький зразочок, спробувала це зробити на ньому, і зрозуміла, що мені простіше буде просто ще раз перев'язати цю рюшу. Я розумію, що мені потрібно вчитися так зшивати, але я вже хотіла пошвидше дов'язати майку і не хотіла експериментувати на ній. Тому я заново перев'язала рюшу, і ось такий вийшов комплектик. Я дуже задоволена, і зараз залишу вам десь тут підйомочку. Окрім цього, я казала, що в попередніх своїх відео, що я беру участь у всеукраїнському марафоні, це вже, якщо я не помиляюсь, 7-й сезон, і там в'яжуть героїв казки «Рукавичка». Я вже зв'язала лисичку, підключення з цією лисичкою я вам вставляла, і ще я хочу зв'язати зайчика. За майстер-класом Галини Веремеєнко я ось відв'язала вже перший етап, це тільце і ручки. Скинула сьогодні в інстаграмі звіт в сторіс і чекаю, поки мені викладуть другий етап, продовження, він останній. Це буде зайчик гуцул, тому також дуже-дуже хочу його зв'язати. І ще в нас на україномовному ютубі зараз проходить тиждень визволення спиць та гачків з Оленою Бугановою. Але я в ньому участі не беру, хоча, в принципі, можна було взяти, але це таке. Тим паче, сьогодні вже четвер, вже нема куди стримувати. Проте мені хочеться також позавершувати деякі свої процеси, які в мене розпочаті. І через це, поки я чекаю продовження на зайчика, я хочу хочу продовжити ще один свій процес. В одному з марафонів я починала в'язати котика з плюшевої пряжі. Це англомовний майстер-клас. Я його в'язала я вже не пам'ятаю, як називається той марафон, в якому я його починала в'язати. Тож в мене було зв'язано тільки отут
основа тіла. Я вже сьогодні приєднала ніжки і зараз буду далі продовжувати вив'язувати саме тіло, це буде котик. В мене було готово тільки 4 ніжки на сьогоднішній ранок і зв'язана основа. Тобто все, що я буду в'язати далі, це все буде вже якби завершення мого процесу. Не знаю, наскільки я симетрично прикріпила ніжки. Щось мені здається, що їх трошечки косить, але зараз буде вив'язуватися висота тіла, і я сподіваюся, що його трішечки вирівняє. Побачимо, бо дуже не хочу розпускати і перев'язувати, ця нитка погано розпускається, вона взагалі така, мені не дуже подобається. Це ниточка, зараз я вам скажу, що це таке. Десь етикетка. Бачу. Це Візель Baby Smile. Мені здається, я раніше в'язала з такої нитки, і вона була приємніша. Тому що ця, от ви бачите, я це навіть ще не прив'язувала, а тут воно вже видно деякі такі порожнисті місця. І вона дуже-дуже сипеться. Ось так. Тому я зараз ще декілька рядочків пров'яжу, подивлюся, чи нормально лягають ніжки. Тому що, якщо не нормально, то прийдеться... Ну, передні ніби норм стали, а задні, можливо, прийдеться розпустити і перев'язати. Ой, як я цього не хочу. Тому я побігла працювати і підключусь, коли в мене вже буде якийсь результат або по зайчику, або по котику. Всім привіт! Що ж, це моє фінальне підключення. Починається шалений тиждень з старту з Оленою Богановою, але я сьогодні вирішила закінчити свій недов'яз, який я планувала закінчити в червні, але мені не вистачило трішечки часу. І вже з завтрашнього дня, з вівторка, я почну в'язати нову іграшку. І хочу ж вам показати результат своєї роботи. Я закінчила 2 свої іграшки. Я закінчила в'язати ось цього котика. Він вам зараз повністю не поміщається в кадр, але я думаю, його видно. Вусика в нього трішечки не стоять. Я їх робила з джинсу і проклеїла, пропитала їх клеєм ПВА. Вони трішечки торчать в різні сторони, але я не знаю, я думаю, можливо, спробувати взяти тоншу пряжу і спробувати її так зафіксувати клеєм ПВА, можливо, воно буде триматися краще. В цілому, я не скажу, що мені ця іграшка дуже-дуже подобається, тому що він якось на кота, з вусами ще схожий на кота. А якщо без вусів, то він мені на кота не дуже схожий. Він якийсь трошечки дивноватої вийшов форми. Я його в'язала повністю за майстер-класом, але ви бачите, які в нього непропорційно довгі ноги, і тут виходить тоненьке тіло. Може, я ноги дуже сильно набила, бо тут, бачите, навіть видно по полотну, що тут стопчики, коли набиті, вони вийшли ширші, ніж тут тіло. Але так якщо їх потрогати, то наче однаково. Хоча, можливо, ще одною причиною є, що я ноги в'язала ще раніше, мабуть, ще в травні місяці, а тіло в'язала зараз, і просто-напросто я почала в'язати сильніше, більш щільне полотно вийшло, і через це так виглядає. Але незважаючи на це все, моїй донечці цей котик дуже сподобався. Вона зразу сказала, що це Кітя, ходить з ним, обіймається і носить його з собою. Тому єдине, що я з ним зроблю, можливо, я ще пограюся трішечки з вусами, щоб вони мали такий, знаєте, дуже гарний вигляд. А так, іграшку цю я продавати не буду, вона просто залишиться в нас для моєї донечки. І ще хвост. Цей хвостик, мені здається, що це якийсь, не котячий. І я його навіть трішечки змінила, зробила трошки вущий, бо в майстер-класі він такої самої довжини, але він більш пишний. І, я не знаю, тут взагалі не кіт хвоста. В котиків має хвостик бути довгий і тонший. Але таке. Не скажу, що я прям дуже-дуже задоволена цим майстер-класом, але я вже іграшку почала в'язати, тому її завершила. В'язала я цю іграшку в рамках одного з марафонів. Це був іноземний марафон. Ось так. Посилання на автора. Кому цікаво, напишіть мені в коментарях, я вам скину. Ось такий мяу-мяу вийшов. І окрім цього мяу-мяу,
Окрім цього мяу-мяу, я завершила ще зайчика, який я в'яжу також в марафоні. Це всеукраїнський марафон, там, де ми в'яжемо персонажей рукавички. Я зв'язала ось такого от зайчика Гуцула. Мені дуже подобається, він прям дуже-дуже класний. Це його жилеточка, штанці, а капелюх. Ну, просто красунчик, ви подивіться. Ось цим майстер-класом я дуже-дуже задоволена. І можу його сміливо вам рекомендувати до покупки, тому що це взагалі платний майстер-клас. Значить, сьогодні я закінчувала цього зайчика. І буду, не знаю, чи сьогодні ще буду починати в'язати іграшки, мабуть, вже завтрашнього дня, з вівторка, я почну в'язати щось новеньке, але то вже буде в новому відео, я вам підключусь і розкажу, що ж у мене в планах далі. Що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Вам всім безмежно вдячна за перегляди, за лайки, за коментарі. Ви цим всім допомагаєте просувати україномовний YouTube. Бажаю вам мирного неба, не таких спекотних днів, бо я не знаю, як ви, а в мене просто голова плавиться і не сильно є бажання щось робити. Але треба брати себе в руки, збиратися, донатити, в'язати. Ну, ви все знаєте, що потрібно робити. Що ж, до наступних зустрічей. Бувайте!